План відновлення Харкова та залучення інвестицій для майбутньої відбудови – це стало однією з тем для обговорення на міжнародному конгресі місцевих та регіональних рад. Конгрес відбувся під головуванням президента України Володимира Зеленського у Києві. Основні теми заходу стосувались також і розмінування територій та мінної небезпеки в регіонах, гуманітарної допомоги цивільному населенню. Участь у конгресі брали також вище керівництво країни, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, представники міжнародних організацій, голови військових адміністрацій, а також мери міст України та іноземних держав. Окремо обговорили і відновлення Харкова. Орієнтовна сума відновлення міста Харкова на сьогодні складає близько 9 мільярдів євро. Звичайно, ця сума непідйомна навіть для такого мегаполіса, як Харків. Тому ми розраховуємо на підтримку наших міжнародних партнерів, а також на співпрацю з фінансовими інституціями. Але це не означає, що ми сидимо склавши руки і просто чекаємо на фінансування. Міська влада і сама вкладає кошти у відбудову Харкова. Звичайно ж, за підтримки Офісу президента України. Торік нам вдалося відновити 200 житлових будинків. Зараз відновлюємо ще 50. Ми ремонтуємо котельні, перекладаємо теплові магістралі і водогони, проводимо ремонти доріг і транспорту, шкіл і дитсадків. Робота триває щодня. Ігор Терехов зазначив, що вторгнення Росії зруйнувало деякі плани Харкова щодо вдосконалення транспортної системи міста. Зараз втілення у життя цих проєктів неможливе. Окремо зазначу, що на час війни призупинено наймасштабніший проєкт міста – продовження будівництва Харківського метрополітену. Фактично, ми вже були готові починати підготовчі й будівельні роботи. Але вторгнення Росії зруйнувало ці плани. Але, переконаний мер Харкова, після війни місто оновиться і стане ще більш комфортним для життя людей, для розвитку науки та культури. Марія Соловйова, новини Харків.